Пластикові, дерев'яні та з текстилю. Ось такі писанки створили парафіяни Свято-Успенського храму в мікрорайоні Новомиколаївка. В нашому храмі з'явилася ідея така, ну як прикрасити нашу церкву на свято. Подумавши, ми вирішили зробити великі писанки. У храмі створили металеві підставки та каркаси для писанок, розповідає Сергій Новак. Прикрашали їх всі охочі. Сім'ї ці писанки взяли до себе додому і разом, тобто тато, мама, дитина, разом думали над тим, як їх декорувати. Ось цю писанку із кольорового пластику створив разом із братом Ярослав Ткаченко. Над нею працювали впродовж тижня. Це було два великих листи пластику, два на 1,5 метри. І ми нарізали його на тоненькі полоски, після чого нагрівали, робили з цього невеликі кола. А потім на вже пластикових основах ми клеїли от такі от форми різні, які в голову приходили. Це писанка Антоніни Повалій та її родини. Вона із ниток та штучних квітів. Багато квіточок, ми їх купляли букетами, і потім їх в оці ниточки, коли вони вже висохли, ми їх вплітали і прикрашали бусиночками білесенькими, зелене листячко. Писанку із природних матеріалів виготовила родина Сергія Новака. Вирішили нашу писанку зробити із лози, яку ми нарізали в околицях нашого міста, пофарбували її в білий колір. Вигляд такої своєрідної пасхальної корзинки відчувається, бачиться, проглядається. І напис «Христос воскрес», абревіатуру, зробили квітами. Бачимо, що вони зроблені з душою. Бачимо, що вони зроблені з душею. Дуже багато праці вкладено. Кожна із них дуже гарна і дуже індивідуальна. Є, звісно, які нам більш сподобалися. Ось, наприклад, така писанка. Вся у квітах, радує око. І ось поряд теж. Видно, що ручна робота, що все це вишите, сплетене. Алею писанок можна побачити на території Свято-Успенського храму кожної неділі до 2 червня. Наступного року тут обіцяють здивувати новими писанками. Ольга Скайрук, Анатолій Басистий. Новини.